давно турбує біль. То там, то тут. А ви не маєте часу сходити до лікаря? Ми знайшли для вас альтернативне рішення. Сьогодні у лікарі онлайн. Авітаміноз – проблема, яка мучить майже усіх. Які вітаміни потрібно приймати, щоб весна дарувала радість? Що буде, якщо неправильно носити шину-фіксатор при підвивихах? Та як лікувати заїкання? Ребенок болеет, ну это врожденная болезнь, у нее дисплазия и подвывих правого суглоба. Ну, мы это пока лечим, как бы у доктора наблюдаемся и ответ знаем. Надо носить шину. Интересно, не будет ли последствий. Если доктор сможет ответить на этот вопрос, будут ли последствия или нет, то буду благодарна. Ну, можно при недосмотре заработать все. Заработать потертости, пролежни у ребенка. Вот, ребенок будет беспокойный, если родители не смотрят. Конечно же, можно потом уже явиться с какими-то другими побочными заболеваниями. При правильном ношении и при правильном уходе всегда исходы благоприятны. Шину, если врач назначает ребенку шину, тем более имея уже подвывих, она ведет только к нормализации состояния ребенка. И если правильно ухаживает, что я думаю, любой врач объяснит матери, отцу, как ухаживать за ребенком при ношении шины. Никаких неблагоприятных последствий от этого не будет. Просто мы вылечим ребенка, который потом после года будет бегать и ходить, как все. У мене таке питання. Навесні дуже багато людей страждають авітамінозом. Ламаються нігті, січаться волосся. То я хотіла б дізнатися, чи потрібно пити якісь вітаміни, щоб позбавитися авітамінозу? Вопрос на самом деле интересный, но мне кажется не совсем однозначный. И проблема весеннего авитаминоза, гиповитаминоза несколько раздута, и мне все же кажется, благодаря усилиям фармацевтических компаний. Я считаю, что если питание человека разнообразное, многокомпонентное, и несмотря на сезон, на сегодняшний день это возможно, это не 18-19 век, употребление и мясных продуктов, и молочных, кисломолочных, овощей, фруктов было в течение всего сезона, не может сформироваться авитаминоз за такое время у здорового человека. Если же действительно в силу каких-то обстоятельств питание было ограничено за счет какой-то группы продуктов, то витаминный препарат все же, считаю, должен подбирать доктор в зависимости от того, какие дефициты испытывает каждый конкретный пациент. Иногда для этого нужно даже предварительное обследование, ну хотя бы проведение банального общего анализа крови. Дитяче заикание. Как с ним боротися, як лікувати? Заїкань буває два види. Це органічне заїкання або взагалі такий логоневроз, або невротичне заїкання. Тобто, що значить органічне? Це коли внаслідок травм черепно-мозкових, порушень мозкових кровообігів, контузії, каліцтва і так далі. Взагалі невротичні виникають за рахунок переляків, з пережитих стресових ситуацій, горе у людини, тобто за рахунок психоемоційного перенавантаження. Взагалі існує така тенденція, частіше всього захворюванням таким як заїкання страждають чоловіки, тобто на 10 чоловіків із них 7 хворіє ним точно, і це все пов'язано за рахунок того, що чоловіки являються більш такими психічно-емоційнішими, ніж жінки, і переносять емоційні ситуації набагато важче, ніж жінки. Також є якби однією із таких особливостей виникнення заїкання у людей-лівшів. Тобто, якби вважається, що причиною цього є функціональні особливості і анатомічна будова самого головного мозку. Лікування направлене на суто винайдення самої причини, і коли у людини з'являється заїкання, тому особливо бажано звертатися за допомогою до лікаря, тому що, так як я назвала, можуть бути багато причин. Тобто, це основні з них ураження самого головного мозку. От. І взагалі на лікування спрямовані багато спеціалістів. Це в основному логопеди, неврологи та психологи. Лікувань
таких являється сотні, але ніякий із методів не дає 100% результату. Тому потрібно до кожного із методу підходити поступово, і він підбирається для людини індивідуально. Тож запам'ятайте! Вітаміни. При авітамінозі пити не обов'язково. Достатньо збалансованого харчування. По-друге, наслідки носіння дитиною шини фіксатора тільки позитивні. Вилікувати заїкання можна, лише виявивши його причину.